чи знаєте ви, яка улюблена порода псів у такій країні, як Голландія? Це вольф-шпіци або кейс-хонд. Щоправда, ще їх називають посмішка голландця. І все через те, що під час зустрічі з людьми, до яких вони небайдужі, песики згортають свою губу і вона нагадує посмішку. А ще вольф-шпіци – чотирилапі лікарі, які допомагають малечі з поганим зором пізнавати світ. Песики цієї породи активні, веселі і полюбляють навчатися. Тому вони такі розумні та з легкістю піддаються дресируванню. Також активно беруть участь в спортивних змаганнях, де потрібно демонструвати свою спритність.